Ось котельня з газовим котлом, теплотраса з якої веде до Городівської амбулаторії. Та обігріває також сусіднє приміщення, де розмістилися аптека та станція екстреної медичної допомоги. Котел не розрахований на такий об'єм, тому що в нас опалюється як швидка допомога, там окреме відділення є, і аптека, і наша амбулаторія. Він не відповідає дійсності, тому мусимо будувати. Розмістити твердопаливний котел у діючій котельні немає місця. Тож, аби забезпечити теплом 11 працівників амбулаторії та пацієнтів, а також енергозаощаджувати, потрібно будувати нову котельню. Види палива готувати, щоб було ліпше для населення, бо населення у нас і маленькі діточки, і вагітні, щоб було для них поліпшення умов. Ну, населення всього у нас 4137 осіб усього, ну, так що вистачає роботи. Діточок у нас такої до 1000. Хоч у селі багато проблем, до прикладу, найнагальніша на часі – це діряві дороги, та чиновники розуміють, треба заощаджувати на енергоносіях. Знаємо, яка ситуація в державі. Газ у нас імпортний, тобто ми імпортна залежна країна, і плюс непонятні ці політичні перипетії. Курс держави був поставлений на альтернативне опалення. Ну, я хочу сказати, що ніхто не відмовляється від газового опалення. Було прийнято рішення спільно з керівництвом району, що хай стоїть і газові котли, і паралельно зробити демонтаж або монтування, або реконструкцію на тверде паливо. І от на другому засіданні п'ятої сесії Мукачівської районної ради 6 квітня депутати прийняли рішення виділити 38 тисяч гривень на реконструкцію системи теплопостачання зі встановленням твердопаливного котла у Городівській амбулаторії. Обирали в рамках того бюджету, який виділений, нам надали 740 тисяч гривень. Вибрали Городянський, тому що, ну, напевно, з економічних таких думок. Нам подали кошти з державного бюджету, треба було 10% від своїх вільних лишків виділити для того, щоб отримати, ну, співфінансування. І ми сьогодні це виділили. У цьому році планують кошти освоїти. Паралельно реконструюють котельню і у Городівській школі.